А на Закарпатті переймаються безпекою туристів. Цього року в горах їх врятували понад 150. Відпочивальники губляться там чи не щодня. Більшість ані правил безпеки не дотримуються, ані на застереження синоптиків не реагує. Наша Мар'яна Мартин дізналася, як правильно підготуватися до походу в гори та що робити, коли все ж таки заблукав. На гірськолижних курортах Закарпаття яблуко ніде впасти. Чудо! Краще не буває нічого. Туристи приїжджають звідусіль. Хтось навчитися кататися на лижах, інші – покращити свої навички. А дехто – помилуватися краєвидами. Та вистачає в горах і екстремалів. Вони з'їжджають із підготовлених трас і їдуть кататися по гірському бездоріжжю. Хтось готується до такого дозвілля. Ну, завжди, в будь-якому випадку, беремо з собою там запас їди, запас води, шапку жона зв'язала. Ярка і видна на склоні. А хтось, переповнений адреналіном, забуває про елементарне. Тоді на допомогу вирушають рятувальники. Торік на Закарпатті провели понад 250 пошукових операцій. 10 людей врятувати не вдалося. А від початку вже цього року знайшли 158 туристів. І більше, ніж 120 надали медичну допомогу. Одного чоловіка шукають і досі. Тож як не заблукати в горах? Ну, вони допускають першу помилку, тому що вони не знають місцевість. Перед тим, як виходити в гору, потрібно вивчити цю місцевість, зареєструватись в рятувальному підрозділі, щоб рятувальники знали, що ви пішли. Гори не пробачають легковажності, нагадують рятувальники. І якщо вам до душі екстремальний відпочинок, до нього треба готуватися. Передусім, не варто мандрувати невідомими маршрутами. Потрібно уважно стежити за оголошеннями синоптиків, а із собою брати наплічники з усім необхідним. Ліхтарик, запальничка, лавинна лопата, лавинний щуп, телефон, термос із гарячим чаєм, аптечка і обов'язково карту місцевості. І також лавинний датчик. За допомогою лавинного датчика ми зможемо знайти постраждалого туриста під снігом. Це відео під час чергового фрірайду на горі Гимба відзняли сноубордисти Костянтин та Микола. Вони вже 15 років катаються і зазвичай саме гірським бездоріжжям. Підкорили чимало вершин. І не лише в Україні. Везде були в Україні. Катаємося в Грузію, в Альпи катаємося, Австрію, Швейцарію. Та перш ніж вирушити в гори, чоловіки добре вивчають маршрут. Завжди повідомляють про свої наміри рятувальників. І в їхньому рюкзаку є все необхідне. Біпер, це лавинний датчик, маячок, лопата, яка швидко розкладається, щуп. Тобто в умовах поганої видимості, як зараз, ми б нікуди не пішли. Із собою у хлопців офлайн-карти, павербанки, декілька телефонів, а ще шоколад. І жодного разу вони не знехтували попередженнями про негоду. Це ж природа, її зневажати не можна. Якщо ж ви заблукали в горах, насамперед зберігайте спокій. Перевірте місцевість. За наявності мобільного зв'язку можна встановити ваші точні координати і надіслати їх рятувальникам. І завжди прислухайтеся. Якщо почуєте річку, йдіть вниз за течією. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, Закарпатська область.